завжди питають: «Бабушка, ви, наверное, занимаетесь йогом?» А я говорю: «Да». Я говорю: «Как ты угадал? Гляди, кажу, разов 20 на день вниз увесь. Вот это тебе, говорю, все йоги. Пошлите». Ну, такая-сякая койка, в общем. Ну, принесли меня, не на полу спать. Принесли меня, поставили, и вот это теперь я на койке сплю. А этот обогреватель ребята вынесли, солдатики, на мусорник вынесли. А я вот уж пришла, Галка, Галка, иди сюда, обогреватель и новый. А две лампочки только не работают, а две работают, а мне хватит. Ну вот, кухонная плита. А это мы от батарей, от солнечных, вот это, да, свет. Ого. Да, а это от солнечных батарей. А это уже ребята провели меня, спасибо им. Вот. И все. Вот это все. Была в квартире никуда. А тут вот сгорело. Теперь тут у подвале. Теперь тут издыхать буду в подвале. А что делать? Куда идти? Ну, не умираем. Вот, хватит и мука, и рожки. Будем есть. А что делать? И кошки будут есть. И каждый зовет: «Лина, тетя Лина, пошли до нас, пошли». Никуда, я говорю. Кругом все чужое. Никуда. Никуда с подвала. Только в подвале. Все, я написала свой номер телефона. Вот это надо. Да. Как раз дымок пит. Надо закрывать уже. И дыму. Я просто думаю, что если бы собиралась создавать лиман, на что-то делать вот это все. Газ, да, пускать. Электрички. Магазин он ще открывается вроде потихоньку. Ну, хотя с предприятий все вывозят. Все вывозят. Станки, все, дивлюся, машины грузят и вывозят без боя. А собственно говоря, що тут депо? Депо не буду робити, потому що вузла нема. Направлення нема, куди їхати. Мости ж розбиті кругом. От тільки їздять до Ізюма. Ми ж садимо і картошку, ми все помідори, огурці, все садимо своє. Так що, як би там, кажуть, війна війною, обід по розпорядку. Без картошки і без помідора нікуди. Так що, треба включатися, робити. Ну це ж менша дочка. Тут же ж вони ж купили ж хату, а хотіли ж, ну, потихоньку розбирати, щоб перестраювати, ж, ну щось, ну робити. Гараж ото
достроили и тоже побыло. Ну и хату, и все. Ни крыши, нема ничего. Что тут уже осталось? Почти завалилось. Не дуже глубоко, она не рассчитана на это, она больше осколками побыла. Вот как пролетала, а туда летела. Таке було подвір'я. Хай стареньке, але воно було ухожене, воно все тут дітвора віддихала, жарили м'ясо, друзі приходили. Ну тепер ясно, що тут роботи, тепер грейдеру хватить. Все позгрібати і вивезти. Кирпич перебрати може, та і все. Ласка. Ну нічого, дівчата, вікон. Ото хоч одне осталась шибочка, що хоч світ тут. А так прям що пережила зиму нормально. Дівчатка гуляється в нас. Ой, прям страшне. Сталося зв'язками. Тихо, тихо. Любочка, а ти тут допомагаєш ремонтувати, так? Здрасте. Валюха, а що це ти в окулярах? Ти не бачиш, як дерьовіш? Тобі приписали таке, да? Да. Понятно. Ну подожди, я тебе перезвоню, бо я трохи занята, воду сейчас піднімаю. Я тебе перезвоню, хорошо? Да. Давай, давай, давай. Принесла дівчатка собі водичку. Поставила. Переполоскала машинку аджим. У мене ж автомат, так що вона не працює без води. А на аджим, а то вона мене робота вжала і повісила. А тепер тушу воду, щоб вже більш крупні речі постирати машинки.
Хоча у нас це в там в больниці, там відкрит пункт, де стирають, записуються. Треба там за місяць записуються, тому що черга дуже велика, це ж все важке, так? Да? Трамполінах їх нас заділили, щоб не такого сквозняка не було. Моє добро. Так знаю, коли відступала Україна, з танка стріляли. А на другий день Росія зайшла і спалили до палиці. Ну що зробиш? Були красиві обої, я фотообої купляла. Тут був, тут. Красивий рисунок було, там все робилося, там, ну що зробиш, нема нічого. Не за... Дуже боляче, що зробиш, назад нічого не вертиш. Свої квартири вспомниш, які гарні обої. Приходили, казали, як ти красиво, сама ж з сином робила ремонт. Важко було, ну що ж, вже ж мені ж не 20 років, щоб пригати по лестницям і костільцям. Це моя територія, це моя половинка. Мій кабушетик. Тут я сплю, на трьох стільцях. Зробила три стульчика, постелила якісь старенькі одіяла. І так і живу два роки вже. Коли буде мир, коли буде квартира. Надіюся на лучше. Бомбить, все стріляє. Це була наша молодость. Була. А ми її трошки перефразували. Ну, а воно зараз все перефразирується. Так. Да. Це все. Вийшли на сонечко погрітися, а воно вже діло. Воно заховалося кудись. Воно заховалося, вон там, ззаді. На... Ночь идет. Яка ночь? Что, уже спать пора? Темная. Два часа тільки. Ну, аж полдень прошел. Розбило. Сюди. Ну, в хаті там темно. Там вікна. Тут просто от эти двери вибило, видите? Эти двери. Вот. Тут двери я зацепил, она раскрыть, а вот эту дверь, эту выбила, крышу тоже ведь,
нет. Тут стена упала, ветер полностью разбита, комната. Тут же комната была. И отопление вот осталось. А комната была, ее разбила. И стены там нет. Вот одна пленка. Во время оккупации не выезжал. Вот. Тут оставался, там это, там тут не жил, потому что это при оккупации еще разбили. Это в июле месяце 22 года. Вот. И так она стояла. А вот это второй прилет, вот это и остальное. Ай. А вы записываете, да? Да. Давайте я вам почитаю. Схаменіться, кляті раші, що ж ви наробили? Край веселий та зелений, та й заполонили. Зруйнували наші хати, позбавляючи життя. Мали діток не жаліють, відправляють небуття. Сказ силився в ваші душі, чорна чума вас задушить. Ні, не сколить Україна, настане на коліна вільна Україна. Зацвіте, заплодоносить червона калина, символ України. І колишні покоління будуть добре знати, кого не пускати до рідної хати.